бит влаштований якось. І далі потрібно кудись рухатись, соціалізуватися, вливатися в це місто, якось продовжувати свій шлях. Анна Круглікова до Хмельницького, розповіла, переїхала з двома дітьми з Миколаєва в березні минулого року. Жінка має економічну освіту та каже, хоче стати психологом. Вона – одна з учасниць дослідження про потреби жінок, яким займалася громадська організація «Центр жіночі перспективи» в межах проєкту «Адвокаційна підтримка жінок ВПО у західних областях України», розповіла його координаторка на Хмельниччині Тетяна Баєва. Загалом, каже, участь у дослідженні взяли 2000 жінок із 5 громад області. Тут не тільки жінки ВПО опитувалися, а й жінки місцевих громад, бо дуже часто ми забуваємо про те, що постраждали від військового конфлікту не тільки люди, які змушені залишити свої домівки, але ще й місцеві мешканки. За словами Тетяни Баєвої, потреби жінок ВПО і жителів області схожі. Зокрема, розповіла, психологічна підтримка важлива для 37% опитуваних серед жінок ВПО і 33% місцевих жителів. Знайти ж роботу, каже Тетяна Баєва, жінкам, які переїхали, складніше. Якщо аналізувати в контексті того місцеві і жінки ВПО, ми, як ми бачили, за результатами дослідження, все-таки їм важче. Вони прагнуть пошуку роботи за своїм фахом, за своєю спеціальністю, але все-таки третина з них працює на некваліфікованій роботі, яка нижче оплачується. Шукає роботу в Хмельницькому харків'янка Інна Шах. Каже, коли на початку повномасштабного вторгнення залишила рідне місто, то потребувала юридичної і психологічної підтримки. Нині ж займається саморозвитком. Посещаю тренінги по працевлаштуванню, шукаю вакансії, навчаюся двом мовам – німецької та польської, займаюся також 3D-візуалізації і вчу HTML. Працює в Хмельницькому в соціальній сфері Надія Стройкова з Харкова. Розповідає про подальші плани. Зараз для мене питання – це розвитку. Розвитку, навчання, поглиблення своїх знань, можливо, ще додаткова кваліфікація та поки що, можливо, створення власної справи буде вже в цьому направленні, це теж я вже думаю. Наступним етапом дослідження щодо потреб жінок буде розробка програм, що допоможуть вирішити їхні проблеми, каже координаторка проєкту Хмельницькій громаді Леся Стебло. Сьогодні ми максимально маємо докласти зусиль як приймаючі громади для того, щоб не був відтік наших українців, наших українок за кордон, щоб вони могли реалізуватися, щоб залишилися діти в громадах, щоб вони ходили в навчальні заклади і щоб ми мали можливість відбудовувати нашу Україну разом. За словами Лесі Стебло, такий проєкт діє також у Львівській, Рівненській та Тернопільській областях. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.